Спочатку ми завершимо велику лекцію. Ми там сформулювали певну кількість лем, які я залишив без доведення. А зараз я доведу два найскладніші випадки. А все інше доведете ви себе. Ні, до речі, кількість того, що ви повинні довести самі, воно буде збільшено. Що ви не зможете опанувати матеріал, якщо не будете щось робити самостійно. Будьте готові. Отже, у нас було таке твердження. Що якщо в мене відношення R, бінарне відношення задане на множині А, є антисиметричним. А це що ми доводимо? Так. Да. Що? Що? Сказав, що ми доводимо, сказали так. Мені почалося щось інше. Ми доводимо лему 2, твердження 2 всередині лему 2. Ага. Ну ось і написав, що ми зараз будемо доводити. Це логічна еквівалентність. Тобто насправді це два твердження. З цього завжди випливає ось це, з цього завжди випливає ось це. Тому ми повинні довести два твердження. Починаємо. Оцей. Нехай в нас R є антисиметричним відношенням. Що це значить? Для довільних елементів А та Б. Для так змножених А. Якщо А знаходиться у відношенні R з Б, а Б знаходиться у відношенні R з А, то ці елементи співпадають. Це визначення антисиметричності. Добре. Доведемо тепер, що ось ця множина є під множиною ось цієї. Ми розглянемо довільну впорядковану пару АБ, що є елементом множини R перетнути з обернення R. Ну, знову таки, це бінарне відношення на А, це бінарне відношення на А, перетин є бінарне відношення на А, елементами його є впорядковані пари. Елементами цих пар є елементи множини А. Ось. За визначенням перетину, ми можемо сказати, що у вас пара АБ належить R, і пара АБ належить R мінус перший. Так? За визначенням оберненого відношення, тут я перейду до звичної нотації. Тобто пара АБ належить відношенню R, я можу писати, що А знаходиться у відношенні R з B. Так? Тут А знаходиться у відношенні R мінус перший. Тобто B знаходиться у відношенні R з A. Пам'ятаємо, пари в оберненому відношенні це перегорнуті пари нашого вікна. Але оскільки відношення R антисиметричне, з того, що одночасно виконуються дві ось ці умови, випливає, що ці елементи повинні співпадати. А ось вони обидві виконуються. Тому з того, що R антисиметричне, випливає ось ця рівність. Ну а якщо елементи А та Б співпадають, то за визначенням діагоналі пара АБ їй належить. Чи є щось незрозуміло в цьому ланцюгу? Остання строчка. Стрибок. Якийсь цифр. Сітра. Добре, ще ось це і ось це один знак.
що ось цей запис це насправді А знаходиться в відношенні R-1 з B. Якщо це R-1, то я можу перегорнути елемент, одержуюся це. Я маю ці дві умови виконуються одночасно. Якщо ці дві умови виконуються одночасно, то з цього випливає, що ці два елементи співпадають. Що за знак перед А стоїть? І. Де? То І? Сам конце І. Да, І. Ага. Ну, діагональ. І, так? І. Ну, якщо я буду писати І якось так, і, а є то воно буде зливатись з фоном. Ну, її треба якось виокремлювати. А це індекс в тому випадку? Так. Діагональ, визначення. Запис, символічний, значення, перша літера слова identity, тому що діагональ задає рівність елементів. Добре, ну з цього всього випливає, що ось ця множина, ну, це відношення, і підмножена цього відношення. Тому що кожна пара з відношення R перед нутерм, ну, спершу є елементом діагоналі. Так? Чому я не можу повернути стрілки в інший бік і стверджувати, що це логічна еквівалентність? Тому що цього нема ось тут. З того, що виконуються ці дві умови, виконується ось це. Але не навпаки. Елементи можуть бути рівними і взагалі не входити в нашу. А що ми там поставили два блоки? Де? Тут? Так. Ну ти визначиш щось інше. Обов'язково рефлексивне антисиметричне відношення. Якщо я не помиляюсь. Чи все зрозуміло? Ні. Ні, спочатку, чи все зрозуміло? Чи є питання? Поки немає. А вже тепер ні? Ні. Добре, давайте в інше тему. Нехай у вас виконується ось така умова. Доведемо, що з цього випливає, що R є антисиметричною відношенням. Ну, знов таки, мені потрібно перевірити умову антисиметричної. Для двох довільних елементів ми розглядаємо одночасне виконання ось цих умов. Тоді я довільний Б. Ні. Ми не знаємо, що відношення є антисиметричне. А якщо ми з цього виведемо, що А дорівнює Б, тоді відношення буде антисиметричне. Тому я дивлюсь, що я можу зробити з цими двома твердженнями. Ну, по-перше, що я можу зробити, це сказати, що в мене А знаходиться у відношенні R з B, і А знаходиться у відношенні R мінус 1 з B. За визначенням оберненого відношення. Так? Тобто ось це і ось це одне й те саме. Потім, якщо ці дві умови виконуються одночасно, маємо, що пара елементів АБ належить одночасно і відношенню R, і його оберненому відношенню. За умовою, ось ця множина є підмноженою діагоналі. Тому всі її елементи є елементами діагоналі. То має, що пара АБ належить діагоналі. Але за визначенням діагоналі всі пари, що в неї містяться, складаються з однакових елементів. Тому звідси випливає, що А дорівнює Б. Отже, ми виявили, що якщо ці дві умови виконуються одночасно, то з цього випливає, що А дорівнює Б. А це і є умова антисиметричності. Ну ви якось пригнічено на все це дивитесь? Ні, ну з однієї сторони можна
Ось тому, з 12 тверджень, які ми сформулювали в рамках перших трьох лент. Оце 4 я зараз доведу, 2 довів і 2 зараз ще доведу. А інші доведіть самі. Якщо ви зможете їх довести, то все просто, ви зрозуміли, що проблема. А якщо не зможете, то ви будете розуміти, де ваші проблеми. Так, круто. А і Б належить діагоналі, тому що вони належать перетину. Так. У нас оце є істинне твердження. Тому якщо в мене є пара, що належить цій множині, за визначенням включення, вона повинна належати в цій. Так. Вважаємо, що розібралися? Так. Добре. Доведемо лемму 3. Ну, я дійсно зараз розглядаю два найскладніші випадки. Чому? Тому що поняття композиції, воно в дитячий мозок не лізе спочатку. І умова антисиметричності, вона не лізе. Інші твердження там більш просто. Отже, бінарне відношення R задане на множині А є транзитивним. Так. Тоді, коли композиція R сама із собою, ми позначали її як R квадрат, нагадується, R композиція R, вона завжди є множиною нашого R. Знов таки, інтуїтивно це повинно бути зрозумілим, бо композиція будує транзитивні зв'язки. Вона з'єднує пару елементів з однаковими кінцями. Якщо відношення є транзитивним, то з'єднує, не з'єднує, ви не можете одержати нових пар. Окрім тих, що вже у вас є. Ну ось це, ця лема постулює, як я кажу. Ну і знов таки, це логічна еквівалентність. Тобто це два твердження, і ми повинні їх довести обидва. Отже, припустимо, що R є транзитивним відношенням. Якщо воно транзитивне, то яка умова в нас виконується? Для будь-яких А, Б, С, А, Б, С, То, А, Б, С. Готувалися. Отже, для будь-яких трьох елементів А, Б, С, що належить відношення А. З того, що А знаходиться у відношенні R з B, а B знаходиться у відношенні R з C, обов'язково впливає, що А знаходиться у відношенні R з C. Тобто це твердження в нас зараз постулюється як істина. Ну то дивимось, що буде відбуватись у цій множині. Розглянемо довільну пару AC, яка належить R квадрат. Як визначається композиція відношень? Якщо у вас є пара AC, що належить композиції, це означає, що в мене існує деякий проміжний елемент B, який теж належить множині А. Що А знаходиться у відношенні R з B, а B одночасно знаходиться у відношенні R з C. Це визначення композиції відношення. Колік, не дивись на мене, так і не дивись. Я починаю згадувати собі, як котята біжало. Отже, це випливає з визначення композиції. Але якщо у вас існує такий елемент B, що виконується одночасно обидва цих твердження, то за властивістю транзитивності з цього одразу випливає, що А знаходиться у відношенні R з C. І таким чином, зафіксуємо в множинній нотації, пара AC належить R. Тобто, бачите,
У вас є два елементи А та С. І є третій елемент Б, якого тут ще нема, але він є, бо інакше пара АС не потрапляє в композицію. І для цих трьох елементів виконуються ці два твердження. Тоді за умовою транзитивності оце твердження також виконується. Ми знову забуваємо про елемент Б і одержуємо з цього всього. Що R квадрат є підмноженою R, тому що кожна пара з R квадрат належить R. Нехай у вас виконується умова, що r квадрат є підмноженою r. І перевіримо, чи є r транзитивною підмноженою. Так? Тобто ми розглядаємо довільні три елементи А, Б, С. І перевіряємо умову транзитивності. Тобто, знову, ми кажемо, що в нас... А ми не можемо там вище поставити стрілочки в дві сторони? Що вона зараз. Бо якщо в тебе пара АС належить R, це не означає, що буде існувати такий елемент B, з якими вони обидва існують. Пов'язані. Зрозуміло, так? Отже, у вас є два твердження, і зараз ми повинні з них вивести, що А знаходиться у відношенні з С. Якщо виведемо, то відношення є транзитивним. Якщо не виведемо, то не є. Ну, добре. За визначенням композиції, якщо є дві такі пари, то вони поєднуються спільним кінцем, і А буде знаходитись у відношенні R квадрат з С. Тобто у вас є проміжний елемент, який з'єднує ці дві пари. Але оскільки множина r квадрат є підмноженою r, то з цього випливає, що а знаходиться у відношенні r з c. Все. Ну і з цього випливає. А чого r квадрат? Ось це? Ну. За визначенням композиції. Ну, я нагадую. R квадрат складається з усіх таких пар АС, що існує такий елемент B, що А знаходиться у відношенні R з B, а B знаходиться у відношенні R з C. А якщо ми брали AC, то це буде 2R, там всередині, що ніби їх буде квадрат, так? А всі як? Ну, власне, R квадрат. О, ну так. Можна? Звісно. А чому от ми можемо написати, що для будь-яких АВС А, РП і Б, С? Тому що так формулюється умова транзитивності. Вона формулюється як логічний наслідок. Ну, так ми ж доказуємо, ну, це не учитывая, що це транзитивне. Ну, саме перша строчка во второй части, да. Почему вы так написали? Мы же не докажем, что это транзитивно. Это истинно. Як формулюється умова транзитивності? Як логічний наслідок? Якщо ліва частина є істинною, то права є істинною. Якщо ліва частина є хибною, то ми взагалі не розглядаємо такі випадки. Тому що перевірити умову транзитивності, я повинен взяти три довільних елементи і припустити, що ось це є істинною. І якщо з цього буде випливати, що ось це є істинною, то умова транзитивності виконується. А якщо не буде, то ми наводимо контрприклад, який порушує цей логічний наслідок і умови транзитивності не виконується. Просто я думав, це ви не припускаєте, а просто говорите, що іменно так. Ні, ну звісно, що для трьох довільних елементів ці два твердження можуть не виконувати. Я іспугався. Може, я чого-то не знаю. Це випадки, якби всі квадратні рівняння розв'язувалися, так? Це було б добре, але ні, такого нема. Так, чи є у вас питання по тому, як доводити твердження на відношення? Ну так само, як і на множина. Але з більшою кількістю фактів, які ви можете використовувати. Знову ж таки, якщо ви побачите, я ніде не користувався якимись інтуїтивними припущеннями, якимись догадками. Тільки визначення,
І все. Отут тільки визначення. Визначення антисиметричності, визначення транзитивності, визначення композиції, визначення включення, визначення діагоналі, визначення оберненого відношення. Визначення ми вважаємо істинними фактами. Ну, ми їх можемо сміливо застосовувати. Ням? Ням. Можу старати. Ну і тоді ми переходимо до третьої лекції. Чи там третьої, чи шостої, п'ятої. Я вже собі я її насправді анонсував наприкінці минулої лекції. Да, у нас є два класи бінарних відношень, які є надважливими для математики взагалі. Це відношення еквівалентності і відношення часткового порядку. Сьогодні ми будемо розглядати відношення еквівалентності. Бачите? Так. Спочатку знову три визначення. Бінарне відношення R, задане нам на жені А, називається відношенням еквівалентності, якщо воно є рефлексивним, симетричним і транзитивним. Одночасно. Одночасно. Ну, звісно. Якщо ці три умови виконуються одночасно, то ми називаємо таке відношення відношенням еквівалентності. А відношення еквівалентності є певним узагальненням рівності. Тобто ми пишемо, що А дорівнює Б, якщо це два об'єкти однакові. Але буває так, що об'єкти є досить складної природи, і нам не потрібно їх порівнювати за всіма ознаками, які вони мають. А потрібно виокремити щось конкретне, а все інше знехтувати. І ось тут відношення еквівалентності дозволяють будувати такі зв'язки. Вони дозволяють залишати те, що нам важливо, і викидати те, що нам не важливо, і дивитися, що ми одержимо. Дуже часто відношення еквівалентності позначають тільдою. І я буду цим символом зараз користуватися замість літери R. Тільда. Ось я буду писати А тільда Б і читати, як А знаходиться у відношенні еквівалентності до Б. Або А еквівалентне Б. Класом еквівалентності елементу А змножене А по відношенню до відношення еквівалентності клас еквівалентності – це просто всі ті елементи, що є еквівалентними нашому елементу А. Він позначається як А у квадратних дужках. І визначається, як всі такі елементи B змножене А, які є еквівалентними елементу А. І тобто клас еквівалентності – це все, що співпадає з моїм елементом А. Ні? Ні.
Дорівнюють у сенсі ось цього відношення. Зараз приклад будемо розглядати, стане трошки зрозуміло. Ось, і... Фактор множина, множини А за відношенням еквівалентності. Англійською воно буде... Множина часток. Так, ви тут щось побачите? Так. Вона позначає свій стан. Котенце. Значить, я А ділю на відношення еквівалентності. Це не різниця множин, бо там зворотній слож, тут слож прямий. Це зовсім інша операція. Це просто множина всіх класів еквівалентності, які задає відношення тіль да. Ні, в тебе є відношення еквівалентності. Воно групує елементи, ну, чи еквівалентні між собою. Фактор множина — це просто множина цих груп. Як? Вона отак записується. А? А слеш. Ну, якщо я використовую літеру R, то буде А слеш R. Ну і, мабуть, я одразу до прикладів перейду, а потім сформулюємо фундаментальну теорему про відношення еквівалентності. Перше. Ми розглянемо, скажімо, множину натуральних чисел і відношення рівності на ній. Так, такий запис. Я прошу, так? Множина натуральних чисел і на ній задане відношення рівності. Це стандартний запис для алгебраїчної системи. Тобто система функцій, операції та відношень на множину. Ось. Що це за кома буде? Що це кома буде? Ну, це множина n і на ній задане відношення рівності. Може бути ще... Інше відношення. Може бути ще операція плюс. Ну, що мені важливо, то я вношу. А зачем мені всі? Ну, ось два, наприклад, відношення. Що ви з ними будете робити? Створювати алгебраїчну систему? Ну, вибач, ти ж не розглядаєш натуральні числа і лише операцію додавання на. Ну, так. Так би є ще на менше множення, де якесь ділення намагаєшся розглянути. Віднімання, бачиш, що відносно віднімання натуральних чисел не вистачає, треба їх розширювати до цілих і так далі, і так далі, і так далі. От. Тобто в мене, що буде класом еквівалентності елемента X? За цим відношенням. Всі елементи, які рівні X, ну тобто тільки X. Звісно. X-у дорівнює лише X. Тому клас еквівалентності складається з одного єдиного елемента, його самого. Відповідно, як буде виглядати фактор множина? Натурально просто. Всі натуральні числа. Що є? Що є елементами фактор множини? Всі еквіваленти. Елементами фактор множини є клас еквівалентності. Що є клас еквівалентності? Це множина. А. Тому фактор множина це буде множина, що складається з одинички. Множина, що складається з двоєчки, множина, що складається з трієчки. І так далі до нескінченності. Ось це дуже тривіальний і дуже нудний приклад, бо відношення рівності нам будь-якій множині, воно не дає нам нічого. Тобто були елементи, ми замінили їх множинами, що складаються лише з цих елементів, і все. Ніякої нової інформації ми не надаємо. Але ми бачимо, що це приклад фактору множини,
яка складається з нескінченної кількості скінченних класів. Тобто у вас в кожному класі міститься обмежена кількість елементів, а самих класів дофіга. Добре. Розглянемо множину цілих чисел та відношення рівності за модулем, який ми розглядали наприкінці минулої лекції. Я нагадаю, що ми кажемо, що два числа порівняні за модулем, якщо їх різниця ділиться на n. Де n – зафіксоване число. Наприклад. Однакова стача приділені на n. Так? Що буде класові еквівалентності в цій системі? Ми візьмемо якесь ціле число. Ну, через n. Ну, наприклад, що буде класом еквівалентності нуля? 0, n, 2n. Ну, звісно, сам 0. Да. Так? n мінус n. Плюс-мінус n. Плюс-мінус 2n. Плюс-мінус 3n. Ну і взагалі кажучи, я можу написати, що це буде всі числа виду Kn. ДК ціле число. Чому? Довільне ціле число. Ви щось бачите? Так. Довільне K, що є ціле число. Ну, добре. Чи ми всі елементи, всі цілі числа описали? Ні. Ну, давайте. У вас еквівалентності одиниці. Одиниці там нема. Ну, знов таки, згідно цього визначення, це всі числа, що приділені на n, дають достачу 1. Бо тоді їх різниця буде ділитися на n. Ну, kn плюс 1. Звісно. То це буде всі числа від kn плюс 1. Ну, знов таки, всі k, ще є цілими числами. Ну, відповідно, клас еквівалентності двійки. Ну, клас математична інтуїція з'являється. Вау. Ну, і так до n плюс 1. Останнім класом, який в нас буде, буде n мінус 1. Тому що інших лишків відділення на n не буває. Ну, і я визначу його так само, як і всі попередні. Так ось, усі ці класи еквівалентності мають свою власну назву. Вони звуться лишками за модулем M. Ось це все це. Лишки російською мовою вичерпи, англійською. Взагалі завжди. Ні. Ай. Лишки. Саме лишки. Ну, залишки це остатки, а лишки це вичерпи. Да, англійською це residues, а залишки це. Кодінс. А, модульс. Ось, і фактор множина. Множини цілих чисел за ось цим відношенням. Вона теж має власну назву. Ну, по-перше, скільки елементів вони містять? Скільки? N. Ну, це буде лишок 0, лишок 1. Лишок n мінус 1. І вона позначається ось так. Потім ми введемо на цій множині додавання та множення, і тоді ми назвемо його кільцем лишків. Але це буде потім. Кільце. А як ми вже інтуїтивно можна здогадатись.
Стоп. Береш два елементи, додаєш остачі самого домена, куди потрапляєш, то і є результат. Але ми це все розглянемо. Ось. Так ось, бачимо, що тут фактор множина у нас складається зі скінченної кількості об'єктів. Хоча вихідна множина була нескінченна. Ось. І ось це вже корисне. Бо в нас було ось тут нескінченна кількість випадків, щоб їх розглядати, а то скінченна. Це вже можна розглянути. Можна розглянути, що ніх теж безкінечні. Так, кожен з них нескінченний. Але, скажімо, якщо ми перевіряємо подільність на R, то мені нема сенсу розглядати всі елементи. А чому? Я беру один і розглядаю. Чому кожен із них нескінченний? Ну, бо їх тут нескінченна кількість. У вас нескінченна множина Z поділилась на декілька скінченних класів. Декілька нескінченних класів, але самих класів виявилися скінченні кількості. Тобто, ну, парні і непарні числа. Числа, що діляться на 3, недостачі 1, недостачі 2 і так далі. Так, третій приклад. Розглянемо множину всіх прямих на площині. Минулого разу ми її так позначали. Паралельно? Так, і відношення паралельності. Чи є відношення паралельності відношенням еквівалентності? Ну, чи є воно рефлексивне? Да. Чи паралельна пряма сама собі? Да. Звісно. Чи є воно симетричне? Да. Якщо А паралельно Б, то Б паралельно А. Чи є воно транзитивне? Да. Якщо А паралельно Б, Б паралельно С, то А паралельно С. То це відношення еквівалентності. Тому воно повинно задавати класи еквівалентності і структурувати множину всіх прямих в певні однакові групи. Ну, як безкінечність. Ну, але яка саме безкінечність? Вау. Беремо певну пряму. Це A. Ви вже повинні знати, що прямі на площині описуються ось таким рівнянням, де А, Б та С зафіксовані числа дійсні, та Х та Y це координати, що пробігають певні значення. Що буде класом еквівалентності цієї прямі? Всі прямі, у яких А, Б і С. А, Б і С, типа... Типа що? Пропорційно, так. Да. Ну, зараз. Який вигляд мають рівняння двох паралельних прямих? А, там А і Б равні, а С біля. Звісно. Тобто ці числа задають кутовий нахил, а це число задає відстань від початку координат. Якщо воно паралельне, то кутовий нахил буде таким самим, а відстань інша. Тобто це буде множина всіх прямих видів АХ плюс БІ плюс якесь Д. ДД певне довільне дійсне число. Так? А чому вирішується ні? Тому що це в мене має фіксований сенс. Ага. А Д немає. Виглядає. Ну, зокрема, Д може дорівнювати С, ну, а може не дорівнювати. Ось. Ну, і щоб описати фактор множини, мені потрібно з кожного класу взяти якогось представника. І будувати класи еквівалентності відносно цього представника. Ну, якого представника зручно взяти? Того, що проходить через початок координат. Тобто, ну, я визначу пряму Л, Б як пряму АХ плюс БУ, що дорівнює нулю.
Це пряма, яка проходить через початок координат. І тоді фактор множиною, множини всіх прямих за відношенням паралельності. Це буде множина класів еквівалентності прямих Т на Б для всіх дійсних чисел АБ. Тобто, якщо ви візьмете малюнок, тобто, от у вас є якась пряма. І клас еквівалентності — це всі прямі, що є паралельні. Тобто, ось так, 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 ось так. З точки зору паралельності це все одне й те саме. Але якщо я візьму ось таку пряму, то вона вже не буде паралельною. І її клас еквівалентності — це будуть усі такі прямі. І вони не будуть співпадати з попередніми прямими. Вони будуть різні. Так? Якщо я ще трошки поверну, ну, задержу ще інші класики еквівалентності. І бачимо, що ось ця система має нескінченну кількість класів еквівалентності. Кожен з яких має нескінченну кількість представників. І вони заповняють всю площу. Причому ми одноразово. А нескінченну, кожну точку нескінченну кількість разів. Але, щоб описати множину всіх прямих, мені потрібно три параметри. А щоб описати цю фактор множину, мені потрібно лише два параметри. Тобто я маю спрощення опису. Якщо я маю щось спрощене, ну це дуже добре. Це дозволяє мені економити сили, ну і взагалі лінитись, як це звичайні математики роблять. Ось. Ня? Ня. І дивіться, що тут? Ваші класи еквівалентності не перетинаються. У них немає жодного спільного елемента. Що тут? Ваші класи еквівалентності знову не перетинаються. Нема числа, що має дві різних остачі, приділені на n. Що тут? Оцей опис задає різні прямі. І одна пряма не може належати двом різним класам еквівалентності. Тобто класи еквівалентності розбивають нашу множину на групи, що не перетинаються між собою. Тому я можу розглядати замість вихідної множини лише множину класів еквівалентності, яких зазвичай менше. Або їх менше суто фізично якось тут, або їх менше за описом. Тобто мені потрібно розглядати меншу кількість параметрів. Але може я такі приклади просто підібрав, щоб вас ввести в обману. Може для інших відношеників це не буде справжньо. Так легше назвати, що просто місяця вичі. Ні, жодного обману. Якщо елементи А і Б еквівалентні, то це можливо тоді, то тільки тоді, коли їх класи еквівалентності співпадають. Це дуже просте твердження, бо ведіть його самостійно. А можна бути варіант? Ні, спочатку ми сформулюємо теорему, а потім до вас буде. Еквівалентності на множині А. Тоді фактор множина за тільдою є розбиттям множини А.
Тобто для довільного відношення еквівалентності клас еквівалентності не перетинається між собою. Так. А в об'єднанні вони дають усю нашу. Давай, Даня. Нагадую, що розбиття ми називаємо систему підмножин, які не є порожніми, які в об'єднанні дають всю множину, і кожні попарні перетини є порожніми множинами. Тобто вони не перетинаються між собою. Побачимо. Перше очевидне твердження. Кожен елемент А належить власному класу еквівалентності. Чому? Бо вона рефлексивна. За рефлексивністю відношення. Звідси випливає, що, ну, по-перше, що кожен клас еквівалентності не є порожньою множиною. Він містить щонайменше один елемент. Саме той, який цей клас визначає. І по-друге, якщо я об'єднаю всі класи еквівалентності, ну, А пробігає всі елементи множини А, тому я на виході одержу всі елементи множини А. Насправді це треба доводити. Співаєте, коректно записувати, у нас же там одинакові елементи, і ми беремо. А що буде, якщо об'єднати дві однакові множини? Так, так, все, все. Це я пишу, щоб не вводити тут систему якогось уже поділення. Так пишу. Ну і знов таки, тут треба насправді доводити, що А завжди є підмноженою цієї множини, а ця підмножина завжди є підмноженою цієї. Ну вона майже очевидна. Бо ця є підмноженою з цією, тому що в класі еквівалентності нема інших елементів, окрім елементів з А великого. А навпаки, ну тому що ми пробігаємо всі елементи з А великого, які кожен входить в свій клас еквівалентності. Ось. Тобто ми показали, що перші дві умови для розбиття виконуються. Добре. Тепер розглянемо два елементи з множини А. І подивимось на перетин їх класів еквівалентності. Нехай цей перетин не є порожньою множиною. Ну тоді в мене існує деякий елемент X, що належить цьому перетину. Якщо він не порожня множина, то x належить перетину А і Б. Згодні? Добре. Тоді за визначенням перетину і визначенням класу еквівалентності я можу записати, що x є еквівалентним А і x є еквівалентним Б. Можна вийти, а до чого ж є? Правильно, так? Вау. Далі. Оскільки відношення еквівалентності є симетричним, я можу ці два елементи поміняти місцями, і вони залишаться в відношенні. Тобто за симетричністю А буде еквівалентним Х, в той час як Х еквівалентним Б. Ну і фінальний акорд. За транзитивністю, якщо А знаходиться у відношенні з X, а X знаходиться у відношенні з B, то А знаходиться у відношенні з B. А за очевидною лемою, якщо А еквівалентно B, то і клас еквівалентності співпадають. Отже, якщо два класи еквівалентності мають спільні елементи, то вони повинні співпадати взагалі. Ну, і звідси випливає, що якщо у вас елементи не еквівалентні, то їх класи еквівалентності взагалі не мають мати спільних елементів.
Бо якщо там є хоча б один малесенький спільний елемент, то з цього буде випливати, що ці класи співпадають. А класи можуть співпадати лише тоді, коли елементи еквівалентні. А вони не є еквівалентними, маємо протиріч. Ням? Добре, ваша перерва. Добре.